Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Коли ми кажемо про віру, то першим нам на думку спадає Аврахам Авіну, наш батько Авраам. Але, вивчаючи книгу буття, ми бачимо, що його дружина Сара також була жінкою віри, що вона відгукувалась на Божі справи в слухняності. І саме ця віра принесла велику зміну в її життя, як у цьому світі, так і в майбутньому. Минулого тижня ми почали вивчати 11 розділ послання до євреїв. І ми продовжимо. Розгорніть, будь ласка, разом зі мною послання до євреїв, 11 розділ, і ми почнемо з 11 вірша. Послання до євреїв, 11 розділ, 11 вірш. Минулого тижня ми на закінчення сказали про Авраама, а тепер порозмовляємо про його помічницю Сару, про його дружину, і побачимо, як її віра вплинула на весь світ. Ми читаємо тут в 11 вірші. Вірою, і Сара сама дістала силу прийняти насіння. Таким чином Сара одержала силу до прийняття насіння від чоловіка і вірою змогла зачати. Вона стала вагітною. Ми продовжуємо і тут сказано і породила понад час свого віку, а це означає, що за природою вона вже була неплідна. Вона пережила вік дітородіння. Отже, за природою забагітнити вона не могла. Але вірою зробила неможливе. Розумієте, віра дає нам великий потенціал. Те, чого ми не можемо зробити в видимій сфері. Віра може зробити в цій сфері. Сара, як каже письмо, народила, дала народження дитині. А чому вона це зробила? Бо вірним вважала того, хто обітницю дав. І ось до чого це зводиться. Ось біблійний принцип. Якщо ви вірите в те, що Бог вірний, то це виробить цей факт. Ця віра виробить вірність, віру в вашому житті. Ось як це просто. Коли ж ми живемо в неслухняності, в невір'ї, коли ми живемо таким чином. Це означає, що насправді ми не віримо Богові. Ми не сприймаємо його слова серйозно. Ми не думаємо, що вони правдиві. Але Сара вірила Богові. вона трималася вірою за Божі обітниці і дивовижним чином, долаючи закони природи. Божа вірність проявлялася в природі, оскільки ця стара жінка, яка пережила діторотний вік, народила, і основою цього було те, що вона вірним вважала того, хто обітницю дав. Подивіться, дванадцятий вірш. Тому й від одного та ще з мертвілого народилось, були народжені, множина. Отже, від одного. І йдеться про Авраама. Від нього, від його взаємин із Сарою, було народжено багато. Та ще змертвілого. Авраам був старою людиною, і в сенсі народження дітей, він був змертвілим. І коли ми кажемо про змертвіння, ми кажемо про неможливість за тілом. Але дивіться, що робить віра. В результаті неї від змертвілої людини та жінки, яка пережила свій дітородний вік, у результаті віри народилося так багато, нащадків було так багато, як зорі небесні і пісок нещисленний край моря. Саме ці дві людини, старі, які пережили дітородний вік. Що ми бачимо? у вірі результатом вірності став народ, такий численний, як зірки на небі, та незліченний як пісок на морському березі. Бог робить неймовірні речі, але він робить їх тоді, коли його народ відгукується в вірі. І знову запитання. Ви відгукуєтеся в вірі. Ви хочете бути, як ці люди, що мотивувало їх? Вони хотіли бути використаними Богом, брати участь у його справах. 13-й вірш. Усі вони повмирали за вірою. Бог дав обітниці всім, кого ми згадали. Письмо каже. Усі вони помирали за вірою. І ось що дивно, не одержавши обітниць, того, що їм було обіцяно, вони не одержали. Та визнавали, що вони на землі чужинці і приходьки. Ми можемо звернути Біблію і сказати, що тут виникає велика проблема. Адже ми вже бачили, що ці люди мали свідчення, свідчення, що вони відгукнулися на Боже слово, на обітниці Бога. Вони зробили це в вірі. а віра приносить результат. Бог не може брехати. Його обітниці реальні. Але що ми бачимо тут? Погляньте ще раз усі вони помирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужинці і приходьки». Хіба це не проблематично? Ні. Чому ні? Продовжимо читати. Бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. Ось що це буквально означає можливо, у вашій біблії це слово перекладене як країна, батьківщина. але згідно з грецьким текстом, вони шукали землю свого батька. А хто їхній батько? Бог. Вони не хотіли одержати обітниці в цьому світі. Ні, вони міркували про Боже царство. Вони не були засмучені тим, що не одержали тут, бо вони хотіли одержати повноту обітниць на землі, в країні, у місті перебування їхнього батька. А про що це свідчить? Про щось дуже важливе. їх мотивувала близькість. близькість із Богом, якими є результати. Божих обітниць що вони приносять у ваше життя? Дві речі перша більша віра. Живучи в слухняності Богові, ви пожинатимете, сіючи віру, ви пожинатимете результат віри, тобто Божі обітниці. Один з результатів віри більша віра. Ви ставатимете зрілішими. ви зростатимете духовно. А тому Бог поміщатиме вас у важчі обставини. Подумайте про це ось у якому аспекті. Ви всі бачили ці шоу? Певний час вони були дуже дуже популярними. Учасникам ставлять запитання. Якщо вони відповідають правильно, то куди вони переходять? До наступного раунду? А там запитання вже важчі, І вони підіймаються на рівень вище. Саме так і тут. На початку шляху, коли ми молоді, незрілі віруючі, перед нами виклик, наша віра зазнає перевірки і не для нашого падіння, а заради нашого зростання для нашої зрілості. Якщо ви правильно виконуєте завдання, що відбувається? Бог зрощує вас, робить зрілішими і може дати вам більше завдання. В результаті більше влади, більше значення. більше результатів. та благословінь. отже, бог спонукує нас зростати. саме це й робили ці люди. Вони ставали зрілішими і вони прийшли до того, що зрозуміли, що вони не хотіли. Передчуття лише в цьому часі. Вони бажали повноту у Божому царстві. За кілька хвилин ми побачимо, чому. Але я хотів порозмовляти про другу річ. Коли ми ходимо в вірі, це виробляє більше віри. Це збільшує нашу віру. Але ось і друге. Оскільки ми стали приймачами Божих обітниць, результат цього. Поклоніння Віра виробляє кращу здатність уклонятися Богові, на більш високому духовному рівні. Отже, ходячи в вірі, ми побачимо не лише те, що наша віра ставатиме зрілішою. Але відбудеться і трансформація нашої здатності поклонятися Богові. дозвольте мені поділитися з вами ось чим. поклоніння Богові приносить у життя людини найбільшу зміну. Я, звичайно люблю навчати Божого Слова, Боже слово могутнє. Боже слово приносить зміни. Але всі ці зміни приведуть нас у позицію. Де ми зможемо краще вклонятися Богові. Бо зрілий досвід поклоніння принесе найбільший ефект перетворення в нашому житті. І ці люди знали це і хотіли вклонятися Богові не лише в цьому часі, але вони очікували вклонятися Богові, як приймачі його обітниць, очікували вклонитися йому в Божому Царстві. Вони казали, Кінець 13 тринадцятого вірша визнавали, що вони на землі чужинці і 14 чотирнадцятий вірш, бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. Вони хотіли б бути з Богом. П'ятнадцятий вірш. І коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали б були час повернутись. це здається нам трохи дивним. І коли б вони пам'ятали ту що вийшли з неї, то мали б були час повернутися. А що це місце письма хоче зробити в нашому житті? Дуже просто. Автор нам тут каже, що коли ми забудемо про цей світ і зосередимося на царстві, на Божому царстві і тільки на ньому одному, якщо шукатимемо істину царства, і ходитимемо в слухняності, реальності, царства, тоді ми думатимемо не про те, звідки ми прийшли, а про те, куди ми йдемо. Думатимемо про досконалість всемогутнього Бога, про досвід царства. Подумайте про це ось у якому аспекті. Ізраїлеві сини вийшли з Єгипту і прямували до землі обітованої. І щоразу, якщо ви подивитеся, наприклад, у книзі Вихід, у книзі Числа, якщо прочитаєте уважно, то побачите, що перед поразкою Ізраїлеві сини згадували своє життя в Єгипті. Вони починали гадати, що речі цього світу приємні, і зазвичай вони казали про єгипетську їжу. І тому вони хотіли повернутися туди, щоб наситити своє черево. А чому тут сказано про їжу? Бо ця їжа недовговічна. Ви поїли. Але ось минуло кілька годин, і ви знову голодні. Отже, ізраїлеві сини постійно згадували через свої фізичні потреби. Вони згадували своє колишнє життя в Єгипті. Вони асоціювали Єгипет із задоволенням своїх фізичних потреб. І ось ключовий момент мудрості нам треба дбати і думати не про фізичні потреби, а про потреби духовні. А вони завжди задовольняються через Божі обітниці. І ось що каже це місце письма. Якщо ми згадуватимемо, звідки ми прийшли, а для нас це світ. Якщо ми подумки повертатимемося до світу, то це дасть нам можливість зробити що? Повернутися до цього світу до світського мислення, до світських прагнень, до того, що світ вважає добрим, приємним та бажаним. А нам цього не треба. Ми хочемо бути як апостол Павло, який каже, забуваючи те, що позаду, спішу до того, що попереду. До чого? За нагородою високого поклику Божого. Чому високого? Бо цей поклик у царстві. Ми бачимо, як у письмі одне місце чудово згоджується з іншим, підтверджуючи ту саму істину, те саме об'явлення для того, щоб ми правильно відгукнулися на нього. Ще раз прочитаємо це місце. і коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї. То мали б були час повернутись. Та бажають вони, каже письмо, тепер кращої. Або прагнуть кращої. Можна перекладати і так, і так. І мені подобається це слово. Краще. Нам не потрібне те, що з минулого. Нам потрібне краще. Якщо ми розуміємо контекст цього місця письма, це слово з'являлося Послання до євреїв і раніше, і знаєте, що воно означає? Знаєте, що до чого вживається? Щодо того, що в Божому царстві? Ми вперше натрапили на це слово, коли було сказано про те, що речі цього світу лише про образи, вони лише приклад того кращого, що в Божому царстві. У Божому храмі на небесах, отже, коли тут сказано, Ще раз подивіться 16-й вірш. Коли сказано, але нині, на контраст цьому, але слово але дуже важливе. На контраст думкам та спогадам про те, звідки ми прийшли, та бажанню туди повернутися. Тут сказано на контраст цьому. Вони бажають кращого, тобто небесного. І зазвичай у письмі коли згадується слово небесне небеса, то нам на думку має спадати Боже царство. знову і знову в цьому місці письма сказано: якщо ми вірні, то наш розум буде налаштований на царство і ми не згадуватимемо речей цього світу. а думатимемо про те що буде, А як ми довідаємося, що буде, дуже просто Бог відкрив нам це через свої обітниці. Отже, він тут каже та бажають вони тепер кращої. Волна це цепто небесної, і тут є причина. і ця остання фраза – таке підбадьорення для мене. Ми зосередимося на ній на кілька хвилин. Бо це така чудова обітниця. Згорніть на вашу біблію на кілька хвилин і подумайте, якою є одна з найбільших обітниць що пропонує вам Бог? Що спадає вам на думку? Яку обітницю ви хочете? Щоб Бог дав вам просто зараз, і ми зараз побачимо те, через що нам треба зрадіти? Бо Бог дає тут наприкінці 16-го вірша. Чудову обітницю своєму народу. А ви подумайте про своє життя? Скільки разів замість згадайте, про що цей розділ? Про віру. Ви реально живете в вірі. Розумієте, Бог прийняв вас не на підставі того, хто ви, що ви зробили, чого не зробили. Він прийняв вас, бо ви прийняли Іванглію, бо ви уклали заповіт з Месією. Бог приймає вас, бо він приймає свого сина. І приймаючи сина, він прийняв вас. І це угода, яка є кращою ніж просте прийняття, розумієте, ви можете запросити когось до свого будинку, ви можете прийняти його, але вам може і не подобатися, що він у вас вдома, але не так Бог, оскільки письмо каже ось що Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної. І ось ми щось довідаємося, тому і Бог не соромиться їх. Бог не соромитиметься нас із вами. І хіба це не чудова обітниця, коли Бог запрошує нас до свого будинку, до вічного царства? Він не соромиться нас, але навпаки, радіє нам. Чому? Знов таки, через вседостатність. Справа Месії я повторював і повторюватиме це. завдяки тому, що Месія зробив на Христі. ми будемо праведними вічно. Його праведність зарахована нам. Це наш новий характер. Так Бог нас бачить. Ось чому ми можемо з такою впевненістю сказати. тому й Бог не соромиться їх. Щоб звати себе їхнім богом, бо він Що зробив? знов таки тут сказано. Він приготував їм місто. і що за місто, і знову я написав на полях своєї біблії Нью Хадаша Новий Єрусалим. розглядаючи це місце письма, не можна знову і знову не дійти висновку про Боже царство. Розумієте, хоч би які я робив помилки, Бог обіцяв, я не соромитимуся тебе, оскільки Він приймає мене і ось важлива теологічна істина. Він приймає мене не на підставі моїх справ, а приймає мене на підставі вседостатності Христа, ось причина моєї впевненості. Я буду в царстві завдяки тому, що зробив Месія, і тому йому вся хвала, вся слава. Оскільки підстава мого входження до царства та вічного перебування там ґрунтується на вседостатності Христа, я можу бути впевнений. Є й інший аспект, і це непроста думка про те, де ви проведете вічність. Справа в Євангелії. прийнявши її, ви можете мати впевненість, що вічно будете в Божому царстві, а відкинувши її, ви можете бути впевнені у вічному осуді, але нам треба порозмовляти і про інший аспект, і мова не про те, де ви будете вічності, а про суд вашого життя та про нагороди, які ви одержите, або про втрату якої зазнаєте. Є дуже важливий принцип, який ми бачимо в третьому розділі першого послання до Коринтян. Я постійно підкреслюю це, оскільки Бог дав вам обітниці, і він виконав їх. Він не чекає і не каже подивимося. Він вже виконав їх. Тому, якщо ми з вами житимемо, цілковитій слухняності його волі, всі ці нагороди. Вже чекають на нас. Коли ж ми не слухняні, коли діємо в невір'ї, тоді ми зазнаємо втрати, і вони що поглинаються Божим судом, його судом про нагороди? А щоразу, коли ми діємо в вірі, вони що? Ці нагороди збираються для нас у Божому царстві. Отже, Бог дає нам тут обітницю. Він відкриває нам біблійну істину, що він на нашому боці. Він хоче поблагословити нас із надлишком. І це тим більше так, оскільки він вже приготував ці благословіння для нас. Нагороди вже є. Не дозвольте, щоб ворог привів вас до втрати. Ось про що вам слід молитися. І ми почали з цього. Нам треба молитися про віру. І це не означає, що ми сидимо і кажемо Богові, Боже, зроби мене наповненим вірою. Знаєте що? Я це пробував. Не працює. Ні. Віра приходить у життя людини крок за кроком. Коли ми починаємо перетворювати вивчену істину, надію, тоді Бог дає нам іншу можливість. Бо одне з благословінь слухняності це більше об'явлення. Розумієте, Бог не відкриє вам того, що ви не здатні зрозуміти і застосувати на практиці. Він щось відкриває вам і не дає нового, доки ви не приймете перше об'явлення, і доки не послухаєтеся його. І тоді він зрощує вас для наступного завдання, яке і з'являється. Бог хоче зростити вас. Зробити зрілими для того, щоб ви були потужною посудиною Божого царства в цьому часі. І дозвольте поставити вам запитання. Це цікавить вас? Ви радієте з того, що живий всемогутній Бог хоче використовувати вас, що Він має цілі та плани для вашого життя? Вас цікавлять ці речі, чи ви відкидаєте Бога? чи ви кажете? Знаєте що? Якщо я вже в Божому царстві, мені цього досить. Цього досить для мене. Дурне твердження. Бо воно показує, що ви насправді не маєте розуміння про Боже царство. Ви не розумієте, чому Месія помер за вас? Адже Бог не хоче, щоб ви з труднощами, аби як протиснулися до Божого царства. ні, він хоче, щоб ви були ким що сказано в книзі об'явлення? Яке послання дає він церквам Малої Азії? Він хоче, щоб вони були, і я люблю цей вислів, більше, ніж переможцями, не просто переможцями, а більше, ніж переможцями, що означає, щоб вони мали в цьому світі успіх, у надлишку, успіх царства, то ви бачите себе мандрівником і прибульцем у цьому світі чи ви маєте таку проблему, що дуже часто ви вписуєтеся в цей світ? Ви маєте проблему, що маєте світські думки, світську ментальність, світські цілі, Ви ходите виходите світським шляхом, світським напрямком і при цьому гадаєте, що Бог дасть вам успіх? Ні. Світські цілі це цілі занепалого світу, а не цілі царства відкуплення, царства яке показує характер Бога. Тому, якщо ви мудрі, то ви молитеся. Боже, я хочу зростати в вірі, і знаєте, що це означає? Це означає будьте готові служити. Це означає будьте готові взятися до роботи. постійно моліться. Очікуйте і шукайте можливостей послужити Богові можливостей бути благословінням для інших людей, взяти ту істину, яку Бог дав вам, і перетворити надію, щоб вплинути на інших? І ось біблійна істина. коли ви впливатимете на інших? Знаєте що? Бог впливатиме на вас? Він діятиме. Пам'ятаєте, що каже письмо. Ми його створіння створені на добрі справи. А як ці справи проявлятимуться в нашому житті потужним чином? Якщо ми будемо використовувані Богом у житті інших людей, впливатимемо на них. Ось чому письмо каже, що ми світло для світу, що ми сіль землі. І все це для того, щоб ми приносили різницю, зміни. Дозвольте мені закінчити ось чим. Яким чином? Ви приносите різницю в життя інших людей, В життя тих, з ким ви спілкуєтеся щодня, членами родини, з друзями, з колегами по роботі, з тими, з ким ви разом навчаєтеся, з ким ви відпочиваєте. яким чином ви на них впливаєте? яким чином ваша віра впливає на них? ось про що дбає Боже дитя, Ось про що дбає спадкоємець Божого царства. Він розуміє тимчасовість цього світу, він розуміє значення вічності Божого царства і його життя ґрунтується на тому, що вічне, адже є нерозривний зв'язок між вічністю та природою Бога. Що ж, на цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо вивчення 11 розділу послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!